Бачите, назва доповідь «Розвиток української періодики». Безумовно, це не є розвиток загальний, це всього-навсього тих 10 років, які минуло. З того моменту, коли експертна рада БАК з фізики почала аналіз тих журналів, які були фаховими з фізматнього, саме з фізики. Чому це почалося? Тоді усі почали. Експерт, коли він аналізує дисертацію, він має досить мало часу. Безумовно, що він може забрати роботу додому з собою, але насправді він має мало часу. Має на роботу приблизно 15 хвилин. Тому треба мати якісь показники для експрес-аналізу. Саме де опубліковані результати дисертаційної роботи могли бути тими первинними показниками. Первинними, безумовно, тому що по суті треба аналізувати суть її наукову область. І от експертна рада з фізики, ще починаючи з 2004 року, почала роботу з аналізу стану фізичних журналів. Так, прошу, так. Експертна рада з фізики почала аналіз цих журналів, які були фаховими з її напрямком роботи. Якщо можна, наступний слайд. Метою цього аналізу, я вам перейду. Метою цього аналізу було, крім всього решти, створення загальної системи, розробка системи оцінки українських фахових журналів та проведення рейтингування природничих та технічних фахових журналів, а також уніфікація вітчизняного і міжнародного підходів до оцінки журналів на основі індексу цитування. Я можу сказати, що тоді, в той час, мало хто з науковців орієнтувався в тому, що таке індекс цитованості чи імпакт-фактор. Бо, безумовно, ті, хто працювали на Заході, це знали. Система оцінки, яка була запропонована, вона базувалась на основі проведеного рейтингування журналів і щорічного визначеного індексу цитування. Ці результати були опубліковані в кількох статтях, 5 посилань тут наведено у вас, у нас на слайді. Насправді, критерії оцінки, можливо, були досить наївними, оскільки здійснювалися воно непрофесіоналами, але разом з тим вони виявилися досить життєздатними, як ми побачимо зараз. Тобто, ці журнали, які були відібрані тоді на основі цих критерій оцінки, саме ці журнали в переважній більшості попали за останніх 10-5 років в Scopus чи Web of Science і отримали Impact Factor. До цих критеріїв відносились такі речі, як наявність внесення в базу даних ISI, внесення в базу даних Scopus. Scopus тільки тоді почало розвиватися і набирати журнали, тобто потрапити туди було значно легше, ніж зараз. До речі, був один з критеріїв теж реформування VNET, я не знаю, наскільки він принциповий зараз. Крім того, видання статей і присутність на сайтах журналів статей англійською мовою, присутність на сайтах анотацій статей англійською чи українською мовою, ну і так далі. Вчасність виходу видання, міжнародна редколога та інші. Були побудовані певні вагові, присвоєні певні вагові коефіцієнти до всіх цих критеріїв. І ось що ми тоді отримали. Перш за все, нам довелося розбити журнали на певну кількість категорій. Безумовно, А-категорія, це найвища категорія була в той час, це були журнали, які були віднесені, які мали вже визначений імпакт-фактор. До категорії Б відносили журнали, які були внесені в базу даних ISI, але ще імпакту не мали. В – це скопусівські журнали. Категорія Г – це журнали, які перекладалися, передавалися закордонними видавництвами. Я можу зараз сказати, наперед забігаючи, що саме категорія Г, мабуть, є одною з найважливіших на сьогоднішній день. Ну і так далі. Тобто, ми мали 8 різних категорій цих журналів. Я можу ще додати до цього, що дякуючи директору ДФРД тоді, Богдану Романовичу Кияку, ця робота була профінансована Державним фондом фундаментальних досліджень в той час. Ну от, і тепер ми бачимо 5 журналів, які станом на 2009 рік мали визначений імпакт-фактор. І з боку в правій колонці це імпакт-фактор, який визначений на сьогоднішній день.
Більшість журналів збільшила його. Це і природній, насправді, процес інфляційного характеру, тобто тут нічого особливого немає. І тепер ще одна категорія – це журнали, які перебували в базі даних Web of Science, але вони не були ні в скопусі, не мали визначеного імпакт-фактору. За останні 5 років переважна більшість, за винятком українського антарктичного журналу і Добавді НАН, отримали імпакт або були внесені в базу даних Scopus. З категорії В теж більшість журналів перебувають на даний час вже перебувають в наукометричних базах даних. Категорія Г теж представлена є одним журналом, який отримав імпакт-фактор. І все. А далі практично жоден журнал, а це величезна кількість справді з фахових журналів, не піднявся в своєму рейтингу. І ось з фізмат наук ми бачимо, що є приблизно 20% А, Б, В, Г, 20% журналів, які вартують того, щоб їм можна було потенційно розглядати, як такі, які переносять інформацію, доносять інформацію до читача. Тобто вони є в інформаційних базах даних. Подібна ситуація була в хімічних науках. Я не буду зараз особливо зупинятися, просто перелистаю ці слайди. Журнали дуже часто повторюються в одних і других дисциплінах. І в біологічних науках те саме. Тобто приблизно 20% від загальної кількості фахових журналів може розглядатися як потенційно важливими. Найважча ситуація була, мабуть, в технічних науках, тому що з майже 400 журналів, які на той час були фаховими журналами, лише 3% мали внесення в певні інформаційні бази даних. Ось тут є технічні науки, бачите. Але насправді висновки, які з цього всього аналізу зараз можна зробити, це і те, що дійсно ця система оцінки, хоч вона була дуже спрощеною, вона не мала відношення до професійної бібліометрії, наукометрії, все-таки вона дала свій результат при певній роботі і Академії наук, і журналів, і редколегії, і всієї спільноти загально. Ми бачимо, наскільки зросла кількість журналів, які мають отриманий індекс цитування. Це 18 чи 19 навіть українських журналів, при тих, які 5 років тому було лише 5. З тих журналів, які були включені на той час в базу даних ASI, ми бачимо ці кольорові маркером виділені ті журнали, які підняли свій рівень. Журналів, які були перекладалися за кордонними видавництвами, теж велика кількість журналів підняли свій рівень. 5 журналів на той час видавались англійською мовою в Україні. І лише один з них потрапив в Scopus. А от... Зараз, секундочку. А от з категорії... Так, з вищих категорій А, Г, 18 з 39 журналів, це я вже сказав, вони отримали імпакт-фактор присвоєний. І ще 8 журналів були внесені в базу даних Scopus за цей час. 5 журналів з категорії, і лише 5 журналів, це що я хотів сказати, з категорії Д до Ж, нижчі категорії працювання. А це насправді з технічних і природничих наук близько 600 журналів. Лише 5 з них підняли свій рівень. Ну, тоді виникає питання, а чи наскільки вони потрібні? Тут вже про це говорилося. Це маса висновків, чуть не кожна кафедра. А з інших дисциплін, в тому числі гуманітарних, в базі даних Scopus з'явилось аж 5 журналів. Тобто це з 2500 видань. Теж невідома їхня доцільність видання. Тому дякую за увагу, якщо у вас є питання.